тому, ну це я вже все не модератор, я вже працюю. Тому я буду якийсь такі, ну, спробую щось почитати. Різне, і всіх я їх зачеплю. Ну, не всіх, може, але так, частково всіх. Почну з дуже серйозного вірша, який називається «Вірш про мої вірші». Його треба так напористо теж виконувати. Ну, майже як реп. «Вірші мої живуть окремо від мене. Дрихнуть, жують, ходять на бокс і на танці. Їм байдуже, що цей світ недосконалий, а хоч би й зовсім на молекули розпався. Вірша моїм ліньки думати про вічне, суєтне саме їх боком обходить. А взагалі всі вони, чувачата, так собі. І навіщо я знову з Пегасом тусуюся? Іноді вірші завалюються в гості, з пляшкою, як годиться, з батоном і сирком дружба. Вони харцези і не думають помирати. Ну хто б це винайшов презерватива для моєї авторучки?» Thank you.